Звичайно, якщо буде від центральної диспетчерської системи, буде вказівка для введення графіків аварійних відключень, то компанія пад Хмельницького енерго, як і будь-яка інша компанія, енергопостачання зобов'язана буде їх виконувати. Але ще раз хочу наголосити, що ми не бачимо підстав для, скажімо так, наразі введення військо відключень тим більше, що як я вже сказав. Природа цього розпорядження якраз направлена на те, щоб уникнути. Тобто, це дасть змогу зараз замістити ядерну енергетику, теплову енергетику, частково, а також частково замістити енергію, яка виробляється завдяки антрацитному вугіллю, вигіллю газової групи.